Іван Сіриця пішов на фронт добровольцем у 2014 році. У складі 55-ї окремої артбригади брав участь в антитерористичній операції. У перший день повномасштабного вторгнення знову став на захист країни. Вступив до лав батальйону «Азов». Він був дуже доброю людиною, він допомагав всім, всіх сплочував, за всіх переживав. Любив Україну, пішов в АТО. Був, служив там. Якщо пам'ятаю, вроді як в 21-му році дембільнувся, уїхав працювати в іншу країну. 24 лютого почалось це лихо, 25-го він вже був у Києві в складі добровольчого батальйону. Він не став сидіти, не став нічого, зразу приїхав, бо це його країна, його люди. Він був лідером, вів за собою людей. Пригадує його побратим на позивний «Жетон». Розповідає, одного разу він врятував йому життя у запеклому бою у Водяному. З Ванькою служив ще з 17-го року. Проходили службу в доволі цікавому підрозділенні, яке активно приймало участь ще тоді ООС. До этого принимал он участь в 55-й бригаде, противотанкист. Всю свою службу, в принципе, противотанкист. Непосредственно воевал, принимал участие на таких запеклых боях. Это штурмовая рота. Ну, штурмовая рота, вы сами понимаете, это непосредственный контакт с противником. Іван Сіриця був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Загинув на Донецькому напрямку 23 січня. Йому було 37 років. Поховали Івана Сірицю на кладовищі Святого Миколая. У нього залишилася дружина та дитина. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.